Вітаюся, Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня, що минає. Сергій Грабський, військовий експерт. Вітаю вас. Мої вітання, пане. Хотів би, напевне, почати з найсвіжішої такої інформації. Що сталося в Брянську? Брянську? Ну, області. Ну, в Брянській області, ну, це територія Росії. Може, там щось сталося, якась клоунада. Ми до того не маємо жодного відношення. То, ну, це внутрішні справи Російської Федерації. Україна, ну, м'яко кажучи, жодним чином не зацікавлена у якійсь ескалації саме на тій території. Все, що робиться в Росії, це виключно справа рук Російської Федерації. І вони несуть за це відповідальність. Україна до цього не має жодного відношення. Так само, як ми не знаємо, що зараз там, ну, не озвучується, що зараз стається і має відбуватися на Північному Кавказі. Там, до речі, триває так само контртерористична операція російських сил безпеки. Ми маємо дуже мало інформації щодо тої локації. Так, нас може непокоїти то, що щось відбувається на наших з вами кордонах, але, ну, це російська територія, і росіяни мають, як то кажуть, давати собі раду. Ми можемо припустити, так як і у випадку з Північним Кавказом, що є якісь певні сили, які, можливо, не задоволені діями політичного режиму в Кремлі, але це не має жодного відношення до України. Відповідальність взяли російські добровольці, чий корпус – це військові, які воюють проти росіян на території України також. Ну, це не факт. Ну, використання символіки не означає, що військовий підрозділ України має якесь відношення до того. Ми давно вже говорили, ще кілька тижнів тому навіть озвучувалася інформація щодо можливості проведення якихось провокаційних дій російською армією із залученням певних елементів української форми одягу, української або техніки, яка має виглядати як українська техніка. Але це не означає, що бойовий підрозділ української армії має якесь відношення до цих дій. Є таке поняття в західній інформаційній сфері, як false flag operation, тобто операція під фальшивим прапором. Так само і тут ми можемо говорити, що використання певної символіки, яка може бути подібною до символіки підрозділів Збройних сил України, не означає, що там залучені якісь Збройні сили України або її підрозділи. Такі речі, які відбуваються зараз в Росії, вони корисно можуть вплинути на хід війни в Україні? Ну, в будь-якому випадку так. Тому що, знаєте, якщо знов-таки відсторонитися, тому що це не наша справа, все, що відбувається на території Російської Федерації, дай Боже нам розібратися з нашою територією, а в будь-якому випадку це передбачає відволікання певних ресурсів силових структур Російської Федерації на вирішення цієї проблеми або якоїсь боротьби з цією проблемою. Об'єктивно, ворог нашого ворога – наш друг. І це безвідносно, чи це відбувається на території Російської Федерації, ну, зокрема, в Брянській Народній Республіці, наприклад, або в Смоленській, Білгородській Народній Республіці, якщо такі можуть існувати, чи десь на території Інгрії, припустимо, або на якомусь північно-кавказькому напрямку, Емираті, там, чи як воно називається. Я можу припустити, що такі випадки зараз будуть траплятись частіше, але особисто я без жодних аргументів, це просто інтуїція і не більше, дає мені переконання, що ніякої громадянської війни в Росії вони не почнуть, ну, виконувати функцію. Абсолютно. Ви як думаєте? Абсолютно. Громадянська війна – це є війна між представниками одної нації за якусь перемогу і встановлення відповідного політичного режиму цієї нації. А якщо нації як такої не існує, то про яку громадянську війну ми можемо говорити? Ми можемо говорити про протистояння якихось національних регіонів, і їх в Росії достатньо, які можуть себе протиставляти саме імперському центру. Але це не громадянська війна, це визвольна боротьба. Це визвольна боротьба поневолених народів. І, ну, знаєте, тут ще треба розбиратися, як ці поневолені народи ставляться до України. Тому ми маємо бути завжди дуже обережними в цих питаннях. І знов-таки, Україна на цьому етапі не має жодної користі, окрім, ну, скажімо так, можливо, якщо припустити, що там, на мою думку, це провокація ФСБ. От я твердо переконаний, що це є провокативні дії ФСБ, тому що, ну,
роблять. Наше військо є дисциплінованим військом. Я не можу собі навіть уявити, що якийсь підрозділ як-то просто знявся з фронту і пішов воювати. Мало того, хлопці із вільної Росії зараз відчайдушно боронять позиції на території Бахмута. І як це виглядало, що хто з них міг піти і покинути поле бою? Ніхто. Тому моє переконання – це провокація ФСБ. Однозначно. А що стосується можливого розвитку сценарію, ну, якщо якийсь регіон Росії, національний регіон або регіон, який претендує бути національним, вирішить боротися за свою свободу і незалежність, так як це робить Україна, ну, це можна буде тільки вітати. Але після того, як, що вони доведуть, що вони не будуть нам ворогами, що вони не перетягнуть на себе цю імперську спадщину і не будуть приміряти корону давно згинувшої в віках Російської імперії на свою голову. Ви згадали про Бахмут, яка там ситуація, чи могли про цей напрямок докладніше розповісти? Ну, ви знаєте, зараз цій ситуації на цьому напрямку приділяється така велика увага, що навіть важко щось додати. Єдине, що можна сказати, із того, що я знаю, що ситуація надзвичайно складна. Противник, не рахуючись втратами, зараз намагається прорвати оборону. Вони вминаються, якщо можна так сказати, вминаються у місто. Вони намагаються відтіснити наші підрозділи на північному напрямку. Натомість на південному напрямку в районі Іванівського і туди по напрямку на дорозі до Ступочок наші хлопці більш-менш впевнено тримають оборону. І оборона буде тривати до тих пір, поки на територію Бахмута можна буде доставляти озброєння, боєприпаси, робити ротацію наших героїв і так далі. Тому місто тримається. І, скажімо так, результати цієї боротьби відомі тільки нашому військовому командуванню. Ми можемо з вами тільки робити припущення, ну а якщо бути правим, просто підтримувати морально або матеріально наших хлопців, які б'ються на цьому напрямку. Те, що туди приїздив генерал-полковник Сирський, те, що Ганна Маляр з Міноборони казала про підкріплення наших військ, свідчить про це, що місто буде і надалі триматись? Ну, знаєте, те, що Олександр Станіславович туди заїхав, ми з ним разом служили, я його дуже добре знаю, ну, це не означає, що прийнято остаточне рішення, що місто буде триматися за любу ціну. Тому що, знаєте, ми мали вже з вами приклади, як то кажуть, і успішної оборони, і не дуже успішної оборони, яка виконувала свої завдання. Тобто класти наші підрозділи на тому напрямку і примушувати їх боротися в оточенні, як це сталося, наприклад, з Маріуполем, недоцільно. Доцільно проводити операцію таку, яку ми проводили в Сєвєродонецьку-Лисичанську. Коли війська відійшли, так, ми залишили ці міста, верніше все, що від них залишилося, але росіяни вже далі не пішли. Білогорівка як була українською, так вона і залишилася українською. Тому що вони просто були знесилені, бо вони були виснажені. І в цьому полягає суть оборонної любої операції. Знесилити противника, виснажити його до таких рівнів, щоб він не міг просто навіть думати про якісь наступальні дії і перейти в наступ своїми силами. Неважливо, на цьому або на іншому напрямку. Але це створення передумов для нашого вже з вами наступу. І тому, знаєте, в цьому і полягає складність ситуації навколо Бахмута і, власне, ситуації на інших ділянках Східного фронту. Що нам не можна прогавити той час, той шанс, той проміжок часу, якщо можна так сказати, коли противник вже не буде здатний проводити наступ, а ми будемо мати ті ресурси, які дозволять нам нанести рішучий контрудар і звільнити частину нашої території або більшість нашої території. Весна, були морози в Бахмуті, зараз прийшли дощі, чи погода грає та нашу користь? Знаєте, важко сказати. Важко сказати, тому що специфіка боїв в Бахмуті полягає в тому, що ми маємо там справу фактично штурмовими групами піхоти. І, знаєте, сказати, що погода грає на нашу користь, тому що там, де працюють колеса, колеса, що наші, що окупантські, вони застрюють в грязі, багнуть. І сказати, що погода грає виключно на нашу користь, ну, було б несправедливо, тому що ви ж розумієте, що нам треба підтягувати резерви, нам треба підвозити боєприпаси. Це так само впливає і на наші дії. Сказати, що вона діє виключно проти противника, аж ніяк. Це може обмежувати кількісно використання противником своїх сил та засобів,
Але виходячи з того, що основний акцент в боротьбі зараз робиться саме на дії піхотних підрозділів, ну я би сказав, що ми можемо припустити такий варіант, але то, що він кардинально впливає на ситуацію бою. Ми всі бачили, як біля Вугледара нищилася російська техніка, ось ці колони розбитих російських танків. Чи там спокійніший, умовно кажучи, став напрямок біля самого Вугледара? Ви знаєте, ні. Ні, тому що противник, знаєте, є позитив і негатив. Позитив в тому, що противник не навчається на своїх помилках, а негатив в тому, що він в зв'язку з тим, що не навчається на своїх помилках, відчайдушно намагається лізти вперед. Всі прекрасно розуміють, що за своїм значенням Вугледар стоїть навіть перед Бахмутом. Тому що якщо ми відійдемо від Бахмута, нічого особливого не станеться. Ми просто перейдемо на іншу позицію, яка дозволить нам далі стримувати противника, а противника розбивати свого лоба об наше укріплення. Яка укріплюється. Яка укріплюється. А якщо ми говоримо про Вугледар, то бавовна в Маріуполі, яка є абсолютно об'єктивною справою, вона саме і є дуже показовою для нас, тому що якщо заміряти можливості, то що ми можемо робити, а я маю надію, що підійдуть ще додаткові дальнобійні засоби ураження, то для нас ця позиція є виключно важливою у справі подальшого звільнення півдня. І це, так знаєте, дуже обережно, про це говорив генерал Залужний, коли він говорив, що ми маємо можливість звільнити Маріуполь до кінця цього року. Я хочу звернути увагу, що саме Вугледар являється тим ключем до Маріуполя, утримання якого і розвиток наступу з якого забезпечує виконання цього завдання. Як Мелітополь для Запорізької області, так Вугледар для визволення Донецької області. Бахмут, Вугледар, які зараз ще напрямки найбільш активні, найбільш небезпечні? Ви знаєте, медійно, можливо, кажуть про Бахмут, тому що до нього прикута увага більшості наших, як то кажуть, засобів масової інформації, не тільки наших, а закордонних. Але я хотів би відмітити просто відчайдушно і, знаєте, безмежно стійку боротьбу наших хлопців в районі Мар'їнки. Мар'їнка – це взагалі, знаєте, я навіть не знаю, з чим порівняти. Мар'їнку можна порівняти тільки з Мар'їнкою, тому що там бої тривають вже рік. Мар'їнка – це символ стійкості української армії, де противник не прорвався. Вони рік знищують цей населений пункт. Вірніше, тепер вже, знаєте, тепер вже залишилася просто пам'ять про цей населений пункт. Але наші війська відчайдушно відбивають спроби противника і тримають оборону, відбуваючи просто шалені атаки противника на цьому напрямку. Я б сказав, що Мар'їнка за інтенсивністю боїв, вона аж ніяк не слабша від Бахмута. Така ж сама ситуація в Авдіївці, там просто є інший нюанс, що противник вже, можливо, усвідомивши фінально, що йому не вдасться пробитися в Авдіївку, штурмуючи в лоб наші позиції, вони зараз відчайдушно намагаються створити такий котел. Тобто це, знаєте, принципова така традиційна тактика росіян – обійти, спробувати або витіснити, або знищити. Але Авдіївка – така сама фортеця, як і Мар'їнка, як і Бахмут. Я б сказав так, що ті дві фортеці, вони є такими досить ключовими в наших позиціях, які дозволяють нам тримати оборону на цьому напрямку, не ускладнюючи розвиток цієї оборони і створюючи передумови для того, щоб або на цих напрямках, або на інших напрямках українські сили оборони могли перейти в наступ. Ви згадували вже про Маріуполь. Що там було? Ви знаєте, Маріуполь, що там було достеменно, ми дізнаємося з вами після того, як, можливо, після 5-10 років, після закінчення війни, коли гри в секретності цього буде знято. Ми можемо робити припущення, виходячи з тої ситуації і тої інформації, яка відома з відкритих джерел, що там проводилися досить активні дії з залученням і дальнобійної зброї, і використанням так званих оперативних ресурсів наших розвідувальних органів, які дозволяли нам коригувати вогонь або навіть використовувати диверсійні підрозділи наших героїв-підпільників, які завдавали дошкільних ударів противнику. Тобто не можна гарантувати, і ще раз, це тільки наше з вами припущення, що по Маріуполю був здійснений удар ракетами. Так само, як не можна відкидати, що в Маріуполі наші герої-підпільники
допомогли Збройним силам України здійснити такий акт помсти і знищити військові об'єкти на території цього міста, українського міста. Це логістично вдарило по Росії? Ну, знаєте, такий удар один, як такий, він не може вдарити по Росії, але вкупі з тими ударами, які, про які ми з вами чули, а саме Білорусь, Мачуліще, Балаклава, Севастополь, інші локації в Криму, Туапсе, Білгородська область, це вже створює, знаєте, такі ментальні проблеми, тому що росіяни починають усвідомлювати, що для них не існує безпечної території. Брянськ, врешті-решт. Ми не знаємо, що, знов кажу, це ми до цього не маємо ніякого відношення. Але так само, тобто ситуація розхитується. Ніхто не очікує, що завтра в Росії почнеться революція, як ми вже з вами погодилися. Сподіватися, що там почне якась громадянська війна, ну, було б занадто сміливо і недоцільно. Але сукупність таких ударів дозволяє говорити про те, що ситуація на полі бою змінюється на користь України, і Україна виписує зараз правила, за якими буде вестися наступальна операція Сил оборони України. І, скажімо так, ці удари по глибоких тилах, вони, знаєте, вони знов-таки медійно підтягнуті, але ми забуваємо про те, що щодня українська авіація, щодня українські ударні засоби наносять від 20 до 30 ударів по об'єктах противника, які знаходяться, ну, відповідно, безпосередньо в зоні бойових дій. Йдеться командні пункти, місця зосередження особового складу, склади боєприпасів, склади пального і так далі, тому подібне. Тобто ця війна триває, знаєте, іноді вона виплескується на дальші позиції. Тобто ті позиції, які і об'єкти, які знаходяться на віддаленні від лінії бойового зіткнення. 150 тисяч знищено російських військових. Лише за січень-лютий, трошки більше, близько 50 тисяч. Що росіяни отримали? Вони дещо просунулись там на Бахмутському напрямку, причому не взявши самого Бахмута. Як ви би взагалі оцінили таку стратегію? Чи вона адекватна? Ну, вона єдина можлива. Ця стратегія єдина можлива для російських окупантів на сьогоднішній день, які потерпають від недостатньої навченості тих ресурсів, які вони мобілізували, які потерпають від вже певних проблем з забезпеченням озброєнням, бойовою технікою, можливо, починаються проблеми з боєприпасами, які потерпають від того, чого вони змінити не можуть. Неможливо змінити бойовий дух армії, неможливо змінити оперативні процедури армії, якщо ти не розумієш, що міняти. А росіяни з своїми впертими атаками показали, що вони і не збираються міняти бойові процедури, якесь ставлення до як своїх солдат, так і для до проведення операції, як такі. І свідченням цього є Вугледар, де противник, як ми кажемо, з чорнобаївською впертістю йде на прикре самогубство. Нічого не змінюючи в своїй тактиці. Формується колона, вона виходить, ще на підходах вона знищується, і противник формує наступну колону. Знаєте, в мене таке враження, що вони навіть погано вивчали досвід Другої світової війни, тому що абсолютно нічого не помінялося. Динаміка останніх місяців, ну, вона так росла щодо знищення особового складу російських окупантів, вона буде продовжуватись? Продовжувати рости? Ви знаєте, це залежить від того, до яких бойових дій, до якого формату бойових дій перейдуть російські окупанти. Вже на сьогоднішній день лунають заяви від них, що, можливо, треба зупинитися, як вони кажуть, трошки приморозити ситуацію. А самі розумієте, якщо ситуація виходить вже за межі активної фази бойових дій, тобто переходить в стан такої позиційної війни, об'єктивно кількість знищеного охлусу окупантів буде зменшуватися. А нам вигідно це? Нам це вигідно в плані того, що давайте будемо відверті. Якщо вони переходять до оборони, відмовившись від наступальних дій, це свідчить про те, що вони не виконали завдання наступальних операцій, вони не спроможні сформувати ударні угрупування, які дозволили б їм проводити подальші наступальні дії. Вони відчувають певний брак ресурсів і забезпечення. І вони не спроможні на ведення якихось активних дій. Це, за своєю сукупністю, говорить про те, що
Ми можемо абсолютно адекватно і спокійно розглядати можливість проведення наших наступальних дій на визначених локаціях, на визначених напрямках. І це от сумарно, тобто якщо противник був зупинений, а ми вже з вами говорили про завдання оборонної операції, противник зупинився, він видихся, не може наступати. Це створює об'єктивні передумови для переходу нашої сторони в наступ. Але це буде вже залежати і від навченості особового складу, і від тої бойової техніки, озброєння, яку нам передають, і якими ми забезпечуємо наших хлопців. Ну і низки інших факторів. Гаразд, 150 тисяч ліквідованого особового складу, а скільки ще плюс поранених, ну, умовно кажучи, скільки неспроможні росіян воювати? Ну, зараз йдеться про, буквально перед нашою зустрічю, я дивився і знайомився з такими загальними втратами. Тобто, якщо ми говоримо, що на одного вбитого, ми пропускаємо, статистично приходиться ще 4 поранених, там, або зниклих безвісті, або полонених, то загальні втрати вже перевалили за 500 000. А в них є ким воювати ще? Є. Ну, скільки людей можуть резерву нашкребти? Ну, зараз в них, наприклад, резерву десь приблизно 150 тисяч. Це такого активного резерву, який вони можуть використати. Треба розуміти, що фактично, за заявами наших керівників і наших союзників, фактично вся армія воює, підкреслюю, армія. Тобто бойові підрозділи – піхота, артилерія, танки, авіація і так далі, тому подібне. Але ж не забуваємо, що російська армія, вона загалом складається, якщо не помиляюсь, 1 150 000, чи хай навіть буде 1 200 000. Із них воює 350 плюс 150, ну десь до 500 000. Тобто діючий комплект російської армії вже виснажений. Вони, звісно, можуть набирати, от як вже попадали в полон, там, наприклад, навідник-оператор якогось там Птура, а він там якийсь там матрос-моторист на якомусь там крейсері чи на чому ще, його просто висмикнули з кубрика і кинули в траншею. Вони можуть там дещо маніпулювати своїм наявним складом, але вже більше і більше поширюється в російських мас-медіа думка про те, що необхідна вже наступна хвиля мобілізації. А тут питання, наскільки вони спроможні будуть здійснити цю мобілізацію. Чому? Тому що, ну, дивіться, за тиждень вже третій ешелон вибуває з території Білорусі на територію Ростовської області. Це говорить про те, що, ну, по-перше, внаслідок тих активних бойових дій і в районі Солодара, і в районі Бахмута, і на інших напрямках, противник змушений був відмовитися від ідеї створення ударного угрупування на півночі для наступу на Україну. А ви пам'ятаєте, про це говорив і президент України, і генерал Залужний. Зараз ми цього не спостерігаємо. Але вони використовують цю базу для навчання. Тобто наявної російської бази недостатньо, я б сказав так, для того, щоб виконати всі завдання забезпечення бойових підрозділів особовим складом. Тому вони використовують Білорусь. До чого я, власне, веду? Це до того, що якщо ми говоримо про мобілізацію, то питання, скільки вони зможуть пропустити через ці центри мобілізації і якої якості будуть ці контингенти. Я знаю, останнім часом дуже часто повторюю фразу, що вони можуть мати 1000 тонн залізної руди, але не мати можливості зробити з цієї залізної руди навіть одного маленького цвяха. От тут приблизно про це йдеться, тому що, повторюю вже не знаю, в який раз, Росія до такої війни не готувалася. Вони знищили свою базу мобілізаційного розгортання. І зараз вони імпровізують, зараз вони похапцем намагаються щось відновити, щось створити, щось організувати. Це впливає на якість і це підтверджується збільшенням втрат, які понесла російська армія протягом січня-лютого місяця, про що ми з вами говорили. Тому чи можуть вони набрати? Так, вони можуть набрати. Вони можуть набрати вже не в мотострілецькі полки, як вони кажуть, а вже в стрілецькі полки. Тобто техніки на це не вистачає. Але вони можуть їх набрати. Сказати, що вони діють безуспішно, я не можу таке сказати, тому що ми бачимо, яка ситуація складна в районі Бахмута. Вони можуть бути спроможні на такі невеличкі, мілкомасштабні, якщо хочете, тактичні дії. Так, вони не можуть, ну, здійснювати якісь там глибоко охватні там операції оперативного або стратегічного масштабу. На це в них, ну, банально не вистачає сил і, вибачте, мізків. Але вони можуть продовжувати діяти такими методами, знаєте, відкусування української території, знищення української території. Тому що, знаєте, один з елементів, ну, із таких от пунктів, чому ми тримаємо Бахмут,
Чому ми відчайдушно тримаємо противника в районі Мар'їнки, Авдіївки, не підпускаємо його до Вугледару? Ну, тому що всі прекрасно розуміють, можна відійти від цих міст? Можна, ну, за виключенням Вугледара, звісно. Але ж тоді біда прийде, з якою ми вже... І ця біда називається Волноваха, Новотошківське, Попасна, тепер Бахмут, Сєвєродонецьк. Десятки і десятки наших населених пунктів, які пройшли через пекло війни. І ця біда прийде на територію Слов'янська, Краматорська, Дружківки, Костянтинівки, Покровського. Можливо, перейде в Дніпропетровську область. І ця біда, ця страшна хвороба буде розповсюджуватися далі. Тому ми маємо тримати ці місця. Ось чим справа. Тут такий аспект ще. А скільки зараз перебуває російських військових на території України? Це плюс-мінус, я розумію, що точних цифр немає. Це включно з Кримом і включно з терористами ЛНР та ДНР. Ну, знаєте, за останніми даними, то що ми були доступні, йшлося загалом, якщо брати про ці цифри, десь приблизно про 350 тисяч. 350 тисяч, такими цифрами ми оперували взагалі. І плюс десь приблизно до 150 тисяч оперативного резерву. Це та кількість, яка діє. Тому ми казали, третина від, ну, скажімо, 1 200 000 1 300 000. От фактично це всі боєздатні бойові підрозділи російської армії. Тому що під Вугледаром гине морська піхота Тихоокеанського флоту. Ось це, що треба знати про можливості росіян на сьогоднішній день. Зараз в інтернеті впродовж декількох днів відео залите, де літак А-50 вилітає з Мачулищ і летить кудись. Не знаю про автентичність відео, точно не можу гарантувати. Тим не менше, якщо він вилетів з Білорусі десь на територію Росії, для нас це плюс? Це плюс. Це плюс. Треба розуміти, що таких літаків... Знов-таки, я намагався знайти інформацію, і ця інформація каже, що таких літаків взагалі було зроблено десь приблизно до 30 штук під час Радянського Союзу. І тільки в російський вже період історії того суб'єкта міжнародного права, що сьогодні називається Російська Федерація, була проведена певна модернізація, що дозволила додати їм літеру У, тобто А-50У, такий, який був пошкоджений в Мачулищах. А таких літаків, якщо ви не помиляюся, здається, штук 6 цього на все. І для нас пошкодження такого літака і виведення його з операційного складу, відведення на ремонт, неважливо на який час, є серйозною перевагою, тому що цей літак був призначений для збору інформації щодо систем протиповітряної оборони України. І його пошкодження, ну, відповідно, скажімо так, прикриває очі російським окупантам, і вони не мають змогу постійно робити оновлення інформації, а це дуже потрібно. Це для ефективного, як вони вважають, використання крилатих ракет та дронів. Через це може бути зменшення масованих обстрілів ракетами території України? Ну, ви знаєте, я б сказав, що я б на це не дуже сподівався. Ну, з тої самої причини, що з території Білорусі ми давно вже не спостерігали надмасованих обстрілів. Йдеться, власне, про територію Російської Федерації, там акваторію Каспійського моря, зараз акваторію Азовського, Чорного моря, звідки вони здійснюють удари. Тому, ну, скажімо так, це серйозна втрата, але в тому контексті, в якому він використовувався, ну, це не значна втрата для російської армії на сьогоднішній день, і вони можуть використовувати інші напрямки. Тобто говорити, що гарантовано після цього нас полетить не 30 ракет, а 20, не можна. А ми можемо тоді наші системи протиповітряної оборони, умовно кажучи, які там якісь є на півночі, десь біля Білорусі, передислокувати в місця? Ні? Ні. Категорично ні. Треба розуміти специфіку протиповітряної оборони. Протиповітряна оборона, за нашою концепцією, складається з двох важливих елементів. Протиповітряна оборона військ, або її традиційно називали протиповітряна оборона сухопутних військ, і протиповітряна оборона країни, тобто стратегічна протиповітряна оборона. Це абсолютно різнопланові типи озброєння. Якщо, наприклад, ну так, щоб простіше пояснити, якщо б нам прийшов вже Петріот, навчання на якому закінчують наші хлопці, він не може бути, ну, скажімо так, недоцільно його використовувати в бойових порядках військ, що обороняються або наступають. Тому що в нього є інші задачі.
прикриття наших важливих інфраструктурних об'єктів. А наші важливі інфраструктурні об'єкти – це об'єкти стаціонарні. Вони не переміщуються в просторі. Тому таким чином виходить так, що якщо ми прикрили цей об'єкт, ми можемо маневрувати задля ефективного захисту цього об'єкта. Ну просто зняти протиповітряну оборону, наприклад, з Черкаської дамби, або з Рівненської електростанції ядерної, або з Хмельницької атомної, і перекинути її на південь, щоб що? Щоб наразити ці об'єкти на загрозу удару? Такого бути не може. Тому ні, це неприпустимо. Це, як вам сказати, це речі абсолютно інших понять, іншої філософії. Гаразд, ми проговорили історію з літаком білоруським. Також хочу ще Білорусь тему зачепити. Угоди Лукашенка і Сі Цзіньпіна можуть дозволити Путіну отримати допомогу з Китаю. Це інститут ведення війни повідомляє, Китай може підтримати Росію. Йому вигідно це? Ну, виходячи з того, для чого це йому? Питання, ну не то, що складне, воно має бути таким більш об'єктивним. Треба думати, як китайці. Китайці вважають себе центром цивілізації людської. І для них, я перепрошую, боротьба якихось білих мавк між собою має мати певний зиск. В даному випадку певний зиск для китайців є доступ до ресурсної бази Російської Федерації. І виходячи з цього, Китай так може підтримати Російську Федерацію. Але рівно до тої межі, яка забезпечує знесилення Російської Федерації, яка буде підтримувати ілюзію в Російській Федерації, що вони можуть досягти якоїсь перемоги, борючися проти всього цивілізованого світу. Простими словами, якщо ми говоримо, йдеться про те, що Китай може передбачити або планує перевести Росію із, скажімо так, позиції молодшого партнера у позицію покірного васала, для того, щоб він міг зайти на територію Російської Федерації без жодних проблем взяти все, що йому хочеться. Ну, тобто Китай не буде давати там тисячі танків, тисячі... Ні, це виключено, тому що, знаєте, тут є ще один об'єктивний показник. Я говорив неодноразово, війну виграє економіка. І якщо подивитися на рівень товарообороту між Китаєм і Заходом, країнами АСЕАН, Сполученими Штатами, то Росія там не входить навіть в першу п'ятірку пріоритетів. І губити заради Росії, котра і так падає до них Китаю, яка і так вже здалася Китаю, яка і так вже є, ну скажімо так, нерівноправним, як мінімум, партнером. Губити ті всі зв'язки, наражати себе на протестну активність і значне погіршення внутріполітичної і загалом економічної ситуації Китай не стане. Якщо, знаєте, запитати, Китай підтримує Україну, я скажу, так, підтримує. Дрони, які надходять, ті ж самі мавіки, на 95% виробляються або навіть більше в Китаї. Це все китайська продукція. Таким чином можна сказати, що Китай підтримує Україну. Ну, Китай так само продає ті ж самі дрони Російській Федерації. Тобто він фактично вже продає, підтримує Російську Федерацію. Але надходження таких, ну скажімо, стратегічних ударних типів озброєння від Китаю до Росії, ну, мало ймовірно. Знов-таки, ми неодноразово з вами говорили, що світ до такої війни не готувався. А специфіка китайської команди адміністративної державної економіки – ну, вона потребує більше часу на те, щоб переорієнтуватися для якихось потреб. У Китаї є свій головний біль, який називається Тайвань. І вони зосереджують війська на тому напрямку. Заради чого, як кажуть, заради якої холери вони мають підтримувати Росію, щоб вона перемогла? Щоб вона посилилася? Щоб доступ до російських ресурсів став менший для Китаю? На що воно це? Вони мають свою чітку перспективу. Китай грає свою роль. Китай не буде підтримувати Росію, тому що, ну, як правило, не підтримується хтось слабший від тебе, особливо, якщо цей слабший чомусь вважає рівним тобі, себе рівним тобі. Угу. Тому, ну, можуть вони щось передати, можуть там через треті руки, як була розмова про те, що якась приватна фірма в Китаї, що займається озброєнням, приватна фірма в комуністичному режимі, що займається озброєнням, буде передавати якісь дрони.
подібні, причому було заявлено, подібні шахедам. Тобто це зброя вже завідомо стара. Угу. Ось все, що вони будуть передавати. Іранці мали вже скільки нагод передати росіянам балістичні ракети. Вони це зробили? Ні. Так Іран має більш, скажімо так, натягнуті взаємовідносини з світом, аніж Китай. Буде Китай в такому випадку ризикувати? Я не впевнений. Насамкінець, що відбувається у Молдові, Придністров'ї, і як це може вплинути на Україну? Ну, Молдова, знаєте, Росія, маючи проблеми з якимось військовими успіхами на теренах україно-російської війни, ну, намагається здобути хоча б якусь перемогу, і вони вибрали такий слабий елемент ланцюга, як Молдова. Молдова, взагалі, вона завжди була дуже специфічною країною, тому що там постійно відбувалася, знаєте, така конкуренція між прозахідним та проросійським варіантами розвитку. І ми постійно бачили зміни політичних режимів в Молдові, які, ну, фактично міняли кожні 5 років позицію з проросійської на прозахідну. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли прозахідний уряд має Санду, керівництво має Санду, у значній мірі внаслідок, ну, об'єктивних і суб'єктивних факторів втратив підтримку свого населення. І цим намагаються скористатися проросійські сили. Це і партія ШОР, це і комуністи-соціалісти та інші проросійські елементи. А виходить в них, м'яко кажучи, дуже топорно. Тому що достатньо поспостерігати за контингентом, який вони звозять на мітинги, і з'ясувати, яка зарплата за ці мітинги, щоб зрозуміти, що, ну, це масовка, яка має комусь показати, що протестна активність в Молдові розвивається, що там є якісь сили, які можуть там щось зробити. Але що стосується Придністров'я, про це навіть, ну, недоцільно говорити. Ми в сьогоднішній ситуації, усвідомлюючи нашу відповідальність за визволення нашої території, ну, не маємо просто фізичного права відволікатися на вирішення якихось третьорядних або четверторядних проблем. Тому що, пробачте, із цього контингенту, і, слава Богу, досвід попередньої спроби мобілізації або навіть оголошення мобілізації в Придністров'ї призвів до того, що близько 70% того населення, яке мало підлягати мобілізації, чкурнуло у всі різні сторони, маючи при собі аж 4 паспорти на вибір. Це перше. Друге, всі кажуть, так, там же є російський контингент. Так, є російський контингент, який на 70% складається із місцевих жителів, які показали при підписанні контракту російський паспорт. Там, кажуть, є склади в Кубасні, які там аж цілих 20 тисяч. Вибачте, у нас 20-тисячний склад – це був третєрозрядний склад в Україні, на який ніхто не звертав увагу. Це по-перше. А по-друге, ця зброя і боєприпаси зберігаються з тих часів, коли я був лейтенантом. Тобто 30 років тому. Вони вже вилежали всі терміни можливі і, знаєте, навіть ті фото або відео, які розповсюджують окупанти, коли їм привозять боєприпаси, вони відкриваються, це просто болванки, покриті іржею, коли вони відкривають гільзу, а там, ну, м'яко кажучи, щось знаходиться, що нагадує сухі екскременти, ані пороха. Ну, можете собі уявити якість боєприпасів, які зберігаються там. 20 тисяч тонн боєприпасів – це взагалі сміх. Якщо ми навіть припустимо, що з них хоча б 20% працює, то, ну, 5 тисяч – це, вибачте, 2 дні бою і все. Плюс територія Придністров'я прострілюється наскрізь. Тому говорити про будь-яку військову загрозу з боку Придністров'я просто смішно. Навіть молдавани над цим сміються. Говорити, що ми туди поліземо, я вже чітко висловився. Нам туди поки що не треба. Це по-перше. По-друге, ми поважаємо суверенітет і ми підкреслюємо територіальну цілісність Молдови, і за цю територію відповідає виключно уряд, який знаходиться в Кишиньові. Це їхня земля. Чи можуть вони нас попросити про якісь форматну миротворчу стабілізуючу операцію? Так, можуть, безперечно, але тільки з їхнього дозволу, тільки з координацією, погодженням з центральним урядом Молдови ми будемо здійснювати якісь кроки. І то, якщо це буде вигідно і доцільно для нас.
Тому що, я ще раз кажу, у нас перед вами стоїть завдання випити бокал шампанського новорічну ніч в Криму. І відволікатися на задачу четвертого порядку просто не доцільно. Дуже дякую вам за розмову. Це Сергій Грабський, військовий експерт, перепрошую. Ми говорили про Бахмут, про Росію, про вибухи в Брянську. Тобто невідомо, хто їх робив, як, але там палає. Нам то не цікаво. Так, нам це дійсно не цікаво. Добре, що вони є. Спокійних нам вихідних. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.